Доброго дня! Вітаю вас на курсі вивчення мови програмування Python From Zero to Hero. Що ж таке Python? Це об'єктно-орієнтована, динамічно типізована мова програмування, в якій практично все базується на об'єктах і їх взаємодії між ними. Але крім цього, це відкритість та доступність, це простота та легкість в навчанні, це універсальність. Це потужні і різноманітні бібліотеки, і це, що найважливіше, попит на ваші послуги на ринку. У вас може виникнути запитання, чим я можу займатися, вивчивши Python, та практично усім. Розробкою ігор, розробкою сайтів ви можете стати спеціалістом широкого профілю. Крім того, машинне навчання, Data Scientist, Data Analysis, Data Engineering і багато-багато чого іншого. Що характеризує Python? Функціональні та структуровані методи програмування, а також об'єктно-орієнтоване програмування. Можливість використовувати його як мову сценаріїв чи компіляцію в байткод для створення великих програм. Він забезпечує динамічні типи даних дуже високого рівня та динамічну перевірку типів. Його можна легко інтегрувати з іншими мовами, такими як C, C++ та Java. Якими є його особливості? Легкість в навчанні, читанні коду, обслуговуванні, портативність бібліотеки для різних платформ, інтерактивне тестування коду, інтерфейси для роботи з різноманітними базами даних, графічний інтерфейс, масштабованість. В Python є своя власна філософія, яка називається Zen Python. Красиве – краще, ніж потворне, явне – краще, ніж неявне, просте – краще, ніж складне, а складне – краще, ніж складніше. Користуючись цими принципами, ви будете писати чудовий та легкочитабельний код. Історія створення. Чоловік на даному фото – це Гвідо ван Росум, творець мови програмування Python. Запрезентував він її в 1991 році, і після чого випустили кілька версій в 94-му та 2000-му роках. А з 2008 року з нами актуальна версія Python 3.0, якою ми всі користуємося, а точніше оновленнями її. Цікавий факт. Мова програмування була названа не в честь змії, а в честь культового комедійного колективу Monty Python. Та як Python виріс сішки, вартує порівняти його з C++. Python – це мова програмування інтерпретована. Вона користується інтерпретаторами, тоді, коли C++ користуються компіляторами. Python – це мова з динамічними типами, тоді як C++ є мовою статичних типів. Python – дуже портативна мова. Код написаний і виконаний в системі, легко можна запустити в іншій. C++ не є портативними. Код, написаний на одній системі, потрібно переробляти та коректувати для того, щоб запустити на іншій системі. Крім того, в Python є функція збору сміття, що забезпечує звільнення від лишньої інформації. На відміну від C++, де ви самі турбуєтесь про пам'ять, яку займає ваша програма. Синтакс з Python дуже простий для читання, написання та розуміння C++ виснажливі. Але є й мінуси. Швидкість виконання Python нижча, ніж C++. Це не проблема, коли ви створюєте сайт, але коли ви створюєте щось дещо більше, масштабніше, то це вже може викликати проблеми. Проте, через це в Python та в C++ є різні застосування. Python – це машинне навчання, веб-додатки тощо, а C++ – це вбудовані системи, драйвери пристроїв тощо. Що ж, до роботи. Що ми з вами вивчимо? Ми з вами вивчимо типи даних, умовні оператори, цикли, функції, списки, кортежі, множини, словники, контекст-менеджер, маніпулювати з файлами навчимося, також вивчимо ексепшени.
З чого вартує розпочати? З типів даних. Їх існує доволі багато. Розпочнімо з трьох числових. Першим з них є інтеджер, так і називаємо змінну. Інтеджер – це цілочисленні дані, тобто будь це хоч одиничка, хоч 100 тисяч, головне є те, що він має бути одним цілим числом. Зараз будемо з вами перевіряти те, як в принципі, чи дійсно це є той тип даних, про який йшла мова. І так, перевіряємо. І так, перепрошую. І так, це дійсно інтеджер. Другим типом даних є float. Що його відрізняє, що на відміну від інтеджера, він не є цілочисленним. Тобто це дробові значення. 2.5.4.3 для прикладу. Просто як приклад. І перевіримо, чи це дійсно так. Звісно, це тип float. Третім численним значенням є комплексні числа. Комплексні числа потрібні, але використовуються доволі рідко. Зараз я вам наведу приклад комплексного числа. Назвемо його 1J. І з цим 1J ми перевіримо, чи воно працює. І так, звісно, це комплексне число. Але крім чисел, в нас є і інші типи даних, зокрема, текстові типи даних. Для прикладу, тип даних string. Назвемо змінну, так і назвемо string, і в неї внесемо текстові дані. Для прикладу, моє прізвище. Звіримо, чи це дійсно тип даних string, і так, звісно, це тип даних string. Але що робити, якщо вам потрібно в одну змінну помістити більше, ніж один елемент? Для цього також є кілька видів типів даних. Зокрема, розпочнемо з типу даних list, списочка. Що його характеризує? Його характеризує те, що в ньому може бути довільна кількість елементів, і вони можуть бути різних типів даних. Для прикладу, створимо один елемент integer, другий елемент float, третій елемент створимо стрінгом, і з цим будемо, в принципі, з вами маніпулювати. Так, створюємо його, перевіряємо, і так, це дійсно стрінг. Крім того, є схожий тип даних, називається кортеж. По великому рахунку, здалека він здається доволі схожим, проте його вирізняє одна доволі важлива деталь. І ця важлива деталь – це те, що на відміну від ліста, яким можна маніпулювати, міняти дані, додавати, змінювати, в кортеж не можна міняти, він не змінний. Ви можете запитатися, навіщо це, яка в цьому суть, яка в цьому роль, яка в цьому практика. Доволі просто, він займає набагато менше пам'яті. От бачимо, це дійсно кортеж. Він займає набагато менше пам'яті, що економить нам ресурси. А якщо потрібно щось зманіпулювати, то ми можемо перетворити кортеж в список, провести певні маніпуляції та повернутися назад в стан кортежу, щоб займати далі менше пам'яті. Поза цим є такий тип даних, як множини. Називається він set. Що його характеризує? Set характеризує те, що кожен елемент в множині є унікальним. До прикладу, зробимо от такий невеличкий списочок. Нічого особливого, здавалося би, від однички до п'ятірки, і потім ще раз одиничка. Але є один момент. Якщо його вивести, на вашу думку, може здатися, що виведеться так, як ми з вами і прописали. Проте все не настільки просто. Якщо ми зараз виведемо, виводяться всі унікальні елементи. Повторення одинички не виводиться по причині того, що множини цим не займаються. Крім того, в сета є побратим frozen set. Що вирізняє frozen set на
фоні сету. Звісно ж, те, що його не можна міняти. От, до прикладу, ми його створюємо. Його не можна міняти, а це означає одне, він займає менше пам'яті, в чому він дуже і дуже схожий на кортеж. Проте, аналогічно до сету, він зберігає лише унікальні дані. Після цього в нас є тип даних, який називається словничком. Що його характеризує? Унікальний ключ. В кожного елемента є свій власний ключик. Як ми правильно прописуємо? До прикладу, от в нас ми створюємо ключ, який називаємо в честь нашої країни. Двокрапочка. І ключик буде посиланням на елемент, нашу столицю. Після чого можна продовжити і, до прикладу, написати Сполучені Штати Америки та їх столицю Вашингтон. І також нелюбимого нами всіма, я сподіваюся, що нами всіма, сусіда. І логічно, що ось цей ключик є посиланням куди? Правильно, на треш. Унікальний ключик посилає вас на певну інформацію, на певні дані. І так, це дійсно словничок. Крім того, є так звані логічні змінні. Це також відомі як булеві змінні. Назвемо цю змінну для прикладу why. І пропишемо в неї один з двох варіантів. Там завжди або true, або false. І зараз прошу пробачення. І проведемо маніпуляцію. І так, проведемо, і дійсно це булева змінна. Після того, як ми з вами розібралися стосовно того, які можуть бути змінні в мові програмування Python, варто рухатись далі та переходити до умовних операторів. Умовні оператори, навіщо вони нам потрібні? У нас є кілька варіантів розвитку подій, і в залежності від поставленої умови ми проводимо той чи інший блок коду в процесі. Що ми там використовуємо? Давайте розпочнемо з створення певної змінної. Назвемо її кредит card amount. Баланс кредитної карточки. Він у нас на нулі. І проведемо умову if credit card amount більше або дорівнює 30 умовним чогось, умовним одиницям, тоді ми будемо принтувати такий собі текст. You can buy some juice. І попробуємо провести. І нічого, як ми бачимо, не відбувається, хоча насправді відбувається. Умова не спрацювала, відповідно, ця частинка коду не відбувається того, що ми бачимо, що credit card amount у нас рівно нулик. Що робити в такому випадку? Можемо додати додаткову умову, яка називається в нас elif. Додамо її. І поставимо там певну умову. Для прикладу, якщо у вас credit card amount менше або дорівнює нулю, то виведемо доволі забавний, на мою думку, текст You should find a job. You should find job. Логічно, якщо у вас дещо менше нуля. Попробуємо його провести
І у нас що відбудеться? Правильно. У нас відбувається «You should find a job». Що ж, а що робити, якщо десь посередині, умовно кажучи, або не виконується жодна з двох умов? Для цього в нас існує такий оператор, як «else». Додамо його зараз разом з вами. Якщо не виконується жодна з попередніх умов, то можемо запропонувати виконання ще одної частинки коду. Для прикладу, you can borrow some money. You can borrow some money. І логічно, що в даному випадку буде видаватися you should find a job, того, що в нас далі нулик. Але що робити, якщо в нас на баланс нестабільний? Він міняється, він регулярно міняється. Ми можемо замінити даний момент новим принтом, який буде виводитися на екран для нашого шанованого користувача. І буде питати його in put your credit card balance. Після чого в credit card amount, нашу змінну вже відому нам, ми будемо вносити in input певні дані. Але є важливий момент, так як всім відомо, input вносить в себе тільки стрінгові дані. Тому ми мусимо, маючи на увазі те, що буде вводитися певна числова, числові дані, а не інформація по стрінгу, ми мусимо огорнути наш input функцію int. А після чого спробуємо провести дану операцію. І так, припустимо, у нас є 35 гривень. Окей. Програма каже, що ми можемо купити нашу сочку. Припустимо, у нас є 23 гривні. Програма пропонує взяти в борг в когось. Було би в кого. І крайній варіант. Зараз прошу пробачення. Зараз, секунду. Копіємо це. Проведемо. І крайній варіант. У нас на рахунку мінус 3 гривні. Програма пропонує нам знайти роботу. Що ж, в принципі, правильно. Загалом, я сподіваюся, ви зрозуміли, навіщо нам потрібні умовні оператори, що загалом ми можемо робити з ними, і зрозуміло, що умови можуть бути набагато складнішими, набагато цікавішими, поставлені набагато, в набагато ширші рамки, але це база, а від неї вже можна рости та розростатися. Після цього хотів би з вами поговорити про таке цікаве поняття, як цикл. Цикли використовуються для повторення виконання певного блоку коду. Наприклад, якщо нам потрібно показати певне повідомлення сотню разів, ми можемо використати цикл. Це досить простий апарат, але за допомогою циклів ми можемо зробити багато речей. Є два типи циклів в Python. Цикл for та цикл while. Цикл for використовується для виконання блоку коду певну кількість разів. Давайте створимо умовну змінну лістову. Давайте так. У нас є нам умовний. І в ньому є в нас, припустимо, для початку числа від одинички до 5, а потім ми з вами його ускладнимо в процесі. Так, є в нас ця чарівна річ. Що ми робимо? For і умовного індекса, який буде лічильником, in нам в процесі.
Принтуємо що? Правильно, принтуємо і проводимо. Що нам вибиває? Правильно, числа від 1 до 6. До речі, якщо хотілося б зробити їх не так, можна провести ось такий маневр. End дорівнює і лапки. Попробуємо ще раз. І от вони виводяться в нас по порядку, а якщо ми додамо сюди, ми їх розділимо. Що ж, так зручніше, на мою думку, спостерігати за тим, що виводиться. Цикл for перебирає кожен елемент в процесі. Тобто можна дивитися на кожен елемент в лісті, в кортежі, в сеті і перебирати його і оцінювати. Можемо, в принципі, з вами його дещо ускладнити, додавши умовного оператора, але треба буде зараз підкоректувати наш ліст. Зараз перетворимо його в імена. Ось так. Names. Зворюємо змінно names. Введемо туди Сергія. Додамо туди пана Ігора. І для різноманітності, не знаю, Павла. Павло. На цьому прикладі ми можемо дещо з вами подивитися. Names. І так, додамо умовний оператор. If і дорівнює, припустимо, Павло. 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 То ми з вами виконаємо таку цікаву річ, як break. Ми зупинимо наше виконання нашої програмки. А якщо ж ні, то принтуємо її. Print і спробуємо, що в нас з цього вийде. А, прошу пробачення, забув двокрапочку. Ще раз. І так, в нас вивели Сергія, вивели Ігора, а коли цикл дійшов до Павла, то ми виконали брейк. Брейк зупиняє виконання програми як такої. Це доволі важливий елемент. Тобто ми щось дійшли до певного елемента, ми умовно його знайшли, ми перебрали все, що перед ним, і на ньому зупиняємося. Поза цим можна додати такий оператор як continue. Він дещо має інший функціонал. Він ігнорує, по суті, елемент, який в нас прописаний в умові. Але для того, щоб продемонструвати його більш ілюстративно, ми впишемо в умову пана Ігора і проженемо його. Перепрошую. І в дорівнює. А, прошу пробачення. Гоп. От тепер можна. Ще раз прогнати. І, перепрошую, перепрошую, перепрошую. І вирівнюю. І зараз момент. А. Перепрошую, оператор else. Оце важливий пропуск. Зараз ми хотіли пропустити Ігора, а Ігор в нас не пропускається. Цікаво, чому. Так. Розбираємось, перебираємо. Зараз глянемо з вами і оцінимо, чому. Я думаю, що помилка якась максимально незначна і непомітна. Ах! Перепрошую, я пана Ігора з маленької букви написав. Як незручно це визнавати. От,
Як працює Братер Континіо? Він вибрав, знайшов пана Ігора, з якого я помилково написав з маленької букви, і пропустив його, а всіх інших, тобто пана Сергія та пана Павла, виводив на екран. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як працює Break і Continue на прикладі циклу For. Але перед нами ще є цикл While. Він використовується при виконанні блоку коду Dota, доки не буде досягнуто певної умови. Давайте з вами розглянемо для прикладу. Не будемо довго думати. Запропонуємо користувачу ввести випадкове число, але в межах розумного, тому input number between 10 and 20. І приймаємо в змінну нам input. Спершу пропоную зробити певну перевірочку. If нам зараз нам більше дорівнює 10, and нам менше дорівнює 10, перепрошую, менше дорівнює, перепрошую, менше дорівнює 10, значить, в нас що робиться правильно? Ми з вами будемо виконувати цикл while. Перепрошую. Не 10, а 20. Йой, щось я дуже і дуже запутався в даному процесі. Ми будемо виконувати певний цикл while. While нам не стане рівним 20. Ми будемо виконувати print нам. І головне не забувати, нам потрібно буде кожен раз додавати одиничку, щоб не відбулося зациклення. Зараз, одну секундочку. Дещо підкоректуємо. От. Таке записування коду доволі дещо більш естетичне. Якщо ж після перевірочки виявиться, що користувач ввів число, яке не є в діапазоні того, що ми хотіли би, то виведемо фразочку якусь з гумором, з забавою. Бум-бум-бум. А можна і без гумору. Try another time. Try another time. Або ні, ліпше. Try next time. Оце буде більш з гумором. Try next time. Next time. І так, попробуємо проранити. Нам пропонують, давайте спершу будемо чемними людьми, проведемо 13. І чомусь не відбулося друку. А що? Input number between 20 and 9. Перепрошую. Зараз, один момент. While, перепрошую, тут опечаточка. While нам менший, мало бути менший. Мало бути менший.
менше або дорівнює менше. Пробуємо 13, 12 пробуємо. І в нас виводяться всі номера від 12 до 19. Дещо підкоректуємо. Зробимо так. А після цього спробуємо бути не хорошими людьми, не читати умову, нажмемо п'ятірочку, і у нас що відбудеться? Правильно. У нас відбудеться try next time. Чому, в принципі, принципова різниця між for і while? For, коли відома кількість операцій, while, коли кількість операцій невідома. Вони доволі важливі і доволі практичні, на мою думку. Що ж, йдемо далі. Добираємося до дуже і дуже важливого запитання, такого запитання, як функції. Вони принципові, по суті, на них і будується програмування, ну, частково будується програмування. Функція – це блок коду, який виконує певне завдання. В Python є два типи функцій – вбудовані і користувацькі. Насправді, що хотілося б сказати про функції? Функції вам відомі. До прикладу, функція print. Вона вбудована, вона автоматом існує, в принципі, як така в природі. Крім того, вже існують функції, які з бібліотек йдуть окремих. До прикладу, хочемо ми зробити math.sale певний умовний x. Але нам показує, що щось воно не розуміє, щось не так. Це означає, що функція не йде автоматично. Тому ми проводимо import math і зразу бачимо, що програма починає читати. Це хтось давним-давно написав бібліотеку. Ця бібліотека використовується. Вона не йшла базово, але такі функції існують, вони загально прийняті, загально використовуються. А існують функції конкретно користувацькі, функції, які створюєте ви. Як, в принципі, виглядає ця функція? Існує ключове слово def, воно оголошує функцію. Після чого в нас зійде ім'я функції. Я пропоную назвати її по старинці, не придумуючи нічого нового. My new function. І круглі дужки. Після чого двокрапочка, і всередині буде відбуватися певний процес, певний блок коду. Так як це наша myNewFunction, я пропоную зробити її так званою greeting. Зробимо звичайний print, і всередині нього помістимо hello world. Старий, добрий, відомий всім. І от в нас по великому рахунку вже сформована функція. В чому її суть? Здавалось би, та напишіть просто print hello world. Але якщо нам потрібно буде виконати це сотню разів, тисячу разів, набагато простіше було би замість print hello world просто прописувати my new function і проводити виклик. Дивіться, по суті, у нас проводиться виклик і вибуває hello world. Але викликом відбувається оце myNewFunction. А ось ця сама функція, вона виконується тільки того, що її викликають. В принципі, це доволі важливо, як на мою думку. Крім того, в функції можна вносити певні параметри. Умовно, в нас зараз функція без параметрів, тому що вона простенька і нічого особливого в неї немає. Але створимо функцію небагато складнішу. Функцію ми назвемо сума. І в неї внесемо інформацію про те, що в нас має бути одна змінна integer, а друга змінна float. І функція буде видавати ретурном і суму цих двох змінних. Після чого ми будемо, коли викликати функцію суми, двокрапочку пропустив. Після чого, коли ми будемо викликати дану функцію,
ми будемо змушені перепрошую. Забув, згадав. Коли ми будемо викликати дану функцію, до прикладу, нам потрібно викликати її, ми будемо не просто її викликати, а вносити в неї дві змінні. Автоматично. І функцію ми називаємо mySum. Дві змінні. До прикладу, двічка та шість. І будемо проганяти її, і от у нас виводиться вісімка. Це тому, що ми прописали і викликаємо, і виконуємо її. Крім того, можна зробити дефолтний параметр. Умовно кажучи, у нас є та сама функція, яку ми зараз з вами прописали, але з виключенням того, що один з параметрів у нас буде дефолтним. Тобто ми його вкажемо вже автоматично в самій функції, при виклику він буде викликатися разом з нею. У нас тут, до прикладу, параметр b дорівнює 10. Тому, коли ми будемо викликати функцію, ми будемо прописувати лише a. Як бачите, ми прописали двічку, і в нас вивелось 12. Але якщо б раптом нам було потрібно змінити b, то не обов'язково, щоб гарантовано воно було цією самою десяткою, не обов'язково, щоб воно було по дефолту. Ми можемо при виклику функції замінити її як таку. Тобто змінилися дані, змінилася ситуація, нам не потрібно, щоб воно було дефолтним, ми хочемо просто використати його для дечого для дечого інших типів даних. Не типів даних, прошу пробачення, а для інших змінних. Можете спитатися, навіщо нам, в принципі, потрібні функції? В них є декілька переваг. Першою є те, що це повторне використання коду. Ми можемо використати ту саму функцію декілька разів у нашій програмі, що робить код багаторазовим. Це у нас зараз приклад з додавання двох змінних. А якби там був набагато складніший, набагато більш об'ємний функціонал, і що нам було б потрібно кожен раз його прописувати, набагато простіше прописати його один єдиний раз і кожен раз при потребі викликати. І другою перевагою є читабельність коду. Функції допомагають розбивати код на менші частини, що зробить програму більш читабельною і набагато легшою для сприйняття. Зараз ми з вами прописуємо те, що доволі важливе, доволі цікаве, на мою думку. Хотів би, щоб ви на це глянули і самі оцінили, для чого, в принципі, нам необхідні функції і змінні в нашій даній функції. Дивіться, у випадку, якщо count дорівнює ноліку, нам не потрібно прописувати кожен раз, ми просто викликаємо функцію і вкладаємо певне значення необхідне, як таке. От зараз ми з вами ранимо, перевіряємо конкретно, що саме знаходиться, проводимо і проганяємо наш код, і в нас виводиться, а в нас поки що не виводиться нічого. Зараз будемо дивитися, чому. Один момент. Дещо коректуємо. Ага, супер, зараз, значить, має пройти, спрацювати. Ми виводимо нолик, відповідно у нас якась помилка, якась проблемка. Зараз ми її підкоректуємо обов'язково. Зараз протестуємо, чи воно працює.
І так всього-навсього треба було зробити принтом, тому що, на превеликий жаль, функція не поверталась без принта. Ну, нічого страшного, таке буває, з таким ми завжди розберемося. Після функцій, після того, як ми розібралися з основами функцій, вони можуть бути складнішими, можуть бути простішими, хотілося б перейти і до наступної теми. А наступна тема не менш важлива, наступна тема – це списки. Списки в Python використовуються для одночасного зберігання багатьох даних. Список створюється шляхом розміщення певних елементів всередині квадратних дужок і розділяється комами. Список може вмістити будь-яку кількість елементів, і що головне, вони можуть бути елементами різних типів, як я вже вам розказував перед цим. В Python кожен елемент списку асоціюється з індексом. Тобто ми можемо отримати доступ до елементів масиву, використовуючи номер індексу. Що важливо пам'ятати, нумеруються вони не з одинички, а з нуля. Тобто перший елемент буде нульом, і це треба враховувати при викликанні елементу. І так, зараз ми з вами проведемо цілу низку важливих речей. Один момент. І так, ми зараз видрукували перший елемент. Як я вам і казав, нумерація відбувається з нуля. Ми викликали перший елемент за допомогою квадратних дужок. Після чого ми зараз викличемо останній з кінця, бо також можна викликати за допомогою, представляючи мінус, і там вже нумерація йде з одиниці, проте, на жаль, з мінус одиниці. Тобто доступ може бути в обидві сторони. Крім того, ми можемо, так як зараз тут показано на прикладі, вибирати зріз елементів. Тобто мається на увазі, зараз ми з вами розпочали з другого по третій елемент, того, що воно обмежується, друга частинка обмежується от елементом, як ви бачите. В принципі, а зараз ми зробимо від'ємний зріз, тобто мається на увазі від передостаннього елемента до кінця. Тобто 8 і 9 ми з вами вивели як такі. Зараз. Нам видало класичний приклад ерора, того, що елемента під номером 11 не існує, в наш ліст знатно менший, і це індекс error, це тому, що такого індекса в принципі не існувало. Зараз ми з вами розберемося з тим, що в принципі ми можемо, які маніпуляції проводити з лістами. Можемо використати метод append. Метод append доволі важливий. Він додає елемент в кінець списку. Тобто в нас є список, ми знайшли новий елемент, який підходить нам, або елемент, який ми шукали. І за допомогою даного методу ми можемо поповнювати наш список, розширяючи його, знаходячи необхідну для нас інформацію. От зараз у нас є приклад ліст 1, в ньому є елементи з однички по трійку, а після чого ми додали стрінговий елемент двієчки, тому що нам по якійсь причині він був необхідний. От, і за допомогою методу append ми це провели. Крім того, можна використовувати метод extend, тобто в нас є два різних списка, тобто ліст 1, ліст 2, і ми можемо додавати їх між собою, і всі елементи між собою об'єднаються в порядку першого і другого ліста, тобто з першого йде перший, потім другий. От зараз, як ми з вами проводимо, от в нас є ліст 2, який по суті, приймає в себе ліст 1, тому, секундочку, один момент, зараз, запринтуємо то, що треба, один момент, не спішіть. Ліст 1
Ми до нього додаємо ліст. Ліст 2. Ми до нього зараз додамо ліст 2. Так, ліст 2, і зараз ми запринтуємо те, що в нас вийшло. І в результаті у нас вийшло те, що ми... А, нам підтягнуло старіші лісти. Нам підтягнуло лісти з початку, коли ми вам пояснювали різницю між цим самим, між типами даних. Прошу пробачення, треба буде зараз перейменувати наші зміни на щось більш загадкове, того що одноманітність вбиває. Зараз. Ще один елементик в кінці. Отут зараз поправиться. Прошу пробачення за незручності. І якось був пропустив, що ми про ці елементи вже з вами трішки дотично, але розглядали. Зараз все відкоректується, все поправиться. І от у нас, як то кажуть, додавання всіх елементів одного списку до другого. Метод extend, він важливий, він практичний і він необхідний для нас. Але що робити, якщо ми маємо якийсь один лишній елемент? Він нам заважає, нам він є непотрібним і ми хочемо його прибрати. Ми можемо використовувати оператор del для видалення одного або кількох елементів списку. До прикладу, ми хочемо видалити елемент під номером 4. Як ви пам'ятаєте, ми вносимо трієчку туди, а не четвірку, перепрошую. Ну, бо нумерація з нуля. Ми хочемо видалити елемент. От. І ви бачите, що елемент під номером 4 ліквідовано, і його в нас більше немає. Також можна ліквідовувати не один елемент, а ліквідовувати зрізом. Так само, як ми викликали, були зріз списку, так само можна видаляти зрізом цілу групу елементів. Також є метод remove. Прошу пробачення, щось трошки не пішло. О, пішло. Також є метод під назвою remove. Ми його можемо використовувати для видалення елементів зі списку. Ми прописуємо remove. Правильно? Ні, ми прописуємо list remove. Remove. І ми знаходимо конкретний елемент. Тобто нас цікавить наше чарівне число 3. І конкретно зараз один момент, дещо прописуємо. А error того, що трієчки в нас та й не було. Елемента не було в листі. Перепрошую. А, от зараз ми і почистили, і зробили, і виконали один елемент. Він залишається, все окей, все супер, все в процесі просувається. Також ми можемо використовувати цикл for для перебору елементів в нашому списку. Тобто там буде використовуватись ключове слово in, щоб перевіряти, чи є елемент в нашому списку. Можемо перевіряти, чий елемент. Якщо це, звісно, стрінговий елемент, наскільки я пам'ятаю, або, можливо, я можу і помилятися. Зараз ми з вами перевіримо, бо пам'ять штука своєрідна і підозріла. Хоча здається мені, що на превеликий жаль такого не можна буде зробити. Крім того, є кілька функцій, які важливо знати. Тобто, крім append-у, extend-у, є функція clear, яка, в принципі, очищає повністю весь список. Тобто, ми зараз підбираємося, ми беремо, принтуємо ліст. Ліст 1, принтуємо його. Бачимо, що в нас є низка елементів. Після чого зараз ми з вами проведемо маніпуляцію. Ми зробимо print list,
але після того, як додамо до нього функцію clear. Clear, функція clear його очистить повністю. Тепер він вільний від даних і готовий з нами, як то кажуть, співпрацювати заново. Поза цим є кілька практичних функцій, зокрема як функція len, але вона з нами буде зустрічатися ще багато разів в процесі цього уроку, тому я не впевнений, чи є сенс її показувати. Сподіваюся, ідея і концепція списків вам зрозуміла, і можемо переходити в сторону кортежів. Кортеж доволі схожий на список. Різниця полягає в тому, як я вже і говорив, що ми не можемо змінити елементи кортежу після присвоювання їм значень. Зараз займемося прикладами. Тоді, як елементи списку ми можемо змінити, то елементи кортежу ми не зможемо. Кортеж створюється в фігурних дужках, як ви бачите. В круглих дужках, як ви бачите. Їх, в принципі, не те, щоб обов'язково використовувати, але це правило хорошого тону. Також в нього, так як і в ліст поміщаються типи різних даних. Зараз подивимося, що з нами не так. Глянемо, оцінимо, перебіремо. Зараз. Ми не можемо звідси нічого додавати, ми не можемо звідси нічого видаляти, ми, в принципі, не можемо проводити маніпуляції з кортежем, як ми говорили вже були перед цим. Тобто для того, щоб щось з ним зробити, його треба міняти з статусу кортежу на статус списку. Але з іншої сторони ми можемо працювати з елементами всередині нього. Тобто, перепрошую, ми можемо використовувати оператор індексу для доступу в елементі кортежів. Він так само, як і ліст, починається з нуля нумерація. Таким чином кортеж складатиметься з 6 елементів, матиме індекси від 0 до 5. Спроба отримати доступ до індексу за межами буде індекс error, який ми з вами вже бачили на прикладі лістів. Індекс має бути цілим числом, тому ми не можемо використовувати типи float чи інші. Це призведе до помилки type error. От ми бачимо черговий приклад, індекс error такого самого, як цей, з лістами у нас був. От. Зараз ми поправимо type error. Прошу пробачення, дивимося, що не так. Те, яке я казав вам перед цим, індекс має бути цілісним числом, тому що от ми зараз використали з вами тип float і бачимо, що це, по-перше, він вилітає. Зараз показує помилки, що type error, тому що ми зараз шукаємо елемент 6,5, а чого не може бути, тому що це float. Але поза цим, в нас зараз в кортежі є 4 елементи, а отже нумерація від 0 до 3. І, в принципі, от, як ви бачите, помилка індекс error, того, що не існує такого, він поза межами самого цього. В нього, так як і в лістах, може бути від'ємна індексація. І так само, як і в лістах, ми можемо проводити з ним зрізи. От від'ємна індексація. От, і проведений зріз від, от як ви бачите, від такого-то елементу до такого-то елементу. Що ж, крім того, ми можемо перевіряти, чи існує елемент в кортежі. Саме в кортежі, я перепрошую, тоді попереднього разу попутав лісти з кортежами. Ключове слово in використовується для перевірки, чи існує елемент в кортежі, чи ні. If, от як в нас зараз на прикладі, якщо двієчка є в нас всередині, то принтуємо yes.
А якщо ж її не буде, то от у нас вона є. Виберемо дещо інше значення. От. Нічого не вибиває. Тому ми можемо зробити else на print no. От так і працює. Які переваги, в принципі, використання кортежу замість списку? Вони схожі і використовуються в схожих ситуаціях, але так, як ми і говорили, кортеж займає набагато менше пам'яті. Плюс, зазвичай, кортеж використовується для різних типів даних, а списки для схожих. Кортежі щомісяць на змінні елементи можуть використовуватися ключ для словника. Зі списками це неможливо. Повернемося назад, чого вони займають менше пам'яті? Того, що вони фіксовані. Тобто не потрібно виділяти лишнього місця для можливості зміни даних. Це досить важливо. Як така? Зараз одну секундочку. Один момент. Будемо зараз продовжувати. І так, повернемося до контекст-менеджера. І так, не повернемося, а звернемося до контекст-менеджера, що є доволі важливим для роботи з файлами, так як ми з вами завершили в плані роботи з кортежами. Зараз один момент. Будемо з вами дивитися, що таке і, в принципі, з чим той контекст-менеджер працює. Менеджери контексту дозволяють виділяти і звільняти ресурси суто по необхідності. Найбільш популярним прикладом використання менеджера контексту є with. Допустимо, у нас є дві зв'язані операції, які ви хочете виконати разом, помістивши між ними блок коду. Менеджери контексту допоможуть вам це зробити. Контекст-менеджер може працювати як клас. Необхідно мінімум функціональності контекстового менеджера, і який потребує методів enter і exit. Давайте спробуємо написати свій власний контекст-менеджер для роботи з файлами і вивчимо, в принципі, як він функціонує. От. Створюємо клас. Клас файл. Додаємо туди певні деталі, методи. Додаємо туди ім'я. Зараз, секунду, я прописую вам його. І так, дивіться, повернемося до того, що я був говорив перед цим. Як ми з вами бачимо, зараз. І так, те, як я і казав був на самому початку, подивимося на методи enter і exit. Ми можемо використовувати новий контекстний менеджер з with. Метод exit приймає три аргумента. Вони обов'язкові для любого методу exit класа контекстного менеджера. Давайте глянемо на логіку, яка там, в принципі, працює. With зберігає метод exit класа файл. Далі йде виклик методу enter класу файл. Метод enter відкриває файл і повертає його. Дескриптор файла передається в open файл. Ми записуємо інформацію в файл за допомогою write.
Уойт викликає збережений exit метод. Метод exit закриває файл. І так. Зараз ми з вами зробимо цей маневр. І так, with файл. В нас вже був готовий створений от example.txt. Ми його відкриваємо зараз для секунду. Зараз ми його відкриваємо для. Одну секунду. Зараз ми його. Зараз ми його відкриваємо для переписування. Для читання. От в нас зараз в файлі йде good morning. Ми його відкрили для читання за допомогою оце от для читання. Бачите, fred. І за рахунок цієї ерочки ми його суто читаємо. Також його, в принципі, можна доповнювати. Доповнювати ми за допомогою A плюс A там, бачите, прописаного, fred. І ми зараз додамо щось в нього. І ви побачите, що відбудеться. Ми додаємо в нього з нового рядка Hello World. Старий, добрий та банальний. Проганяємо. По-перше, дивимося в файлі, він появився, цей Hello World. По-друге, зараз ми в процесі написання. Оце от маємо О. Досить цікава річ. Ми замість Hello World ми пишемо Hello World one more time. Проганяємо. У нас є опечаточка десь. Ні, брешу, не опечаточка. Unsupported operator. Зараз запитаннячко, що це може бути. Дивимося. Не воно. Дивно. Просимо пробачення. І ми бачимо, що файл змінився. Ми його повністю переписали за рахунок W оцієї вешки. Ми не додаємо нові. Коли W ми не можемо читати файл, по-перше. По-друге, за рахунок неї ми не додаємо нову інформацію, коли записуємо, а ми повністю її оновлюємо як таку. Записуючи файл заново. Так, ми з вами попрацювали з файлами, щось зрозуміли трішки, щось подивилися, але зараз мені здається, що ми маємо ще щось трішки спропрацювати. Щоб відкрити файл, в нас є команда open, яку ви бачите ось тут, в принципі. Вона допомагає нам оперувати з ним як таким. Його можна викликати. От як ви бачите, за рахунок ось цього от моменту, перепрошую, за рахунок менеджерів контексту, ми зараз спрощуємо виклик файлу. От, зараз у вас є зразок. Open file. Бо от бачите, в нас є тут зверху кастомний, а знизу у нас є стандартний open формат. Кастомний дещо більш складніший. Але просто по суті він здається складнішим, але насправді він просто показує, як всередині працює наш with open. Просто with. Як він, в принципі, працює всередині, і з допомогою кастомного можна зрозуміти багато речей і легше зрозуміти логіку того, як і яким чином, в принципі, працює комп'ютер. От, в нас логіка не помінялась, принцип роботи, в принципі, той самий. Функціонал аналогічний. Що той, маніпулюють файлом. Після цього хотілося б з вами обговорити логічні помилки і ексепшени.
З ексепшенами, як ви бачили сьогодні, ми зустрічаємося регулярно. Це неприємний червоний товариш внизу сторінки. Вони виникають найпоширеніші тоді, коли ми намагаємося відкрити неіснуючий файл. До прикладу, якщо ми зараз будемо шукати не example.txt, а example.txt, то в нас, прошу пробачення, точно не виконається. Зараз момент. Example.txt. У нас є помилка того, що такого файлу в нас немає. Ми пропустили останню літеру «i» і не дається нам на читання. Це доволі поширена помилка «file not found error». Її доволі досить просто виправляти, просто перевіряючи, що конкретно в нас не так. Після цього в нас є... вибилась нам стара добра помилка type error. Type error. Щось ми намудрували трошки з кодом. Ну, вона буває. Крім того, ще популярні помилки, які можна вибивати поза прикладом даної роботи з файлами. Спроба ділити на нуль. Генерується виняток zero division формат. А поки що в нас а. File not found error. Того, що в нас тут, бачите, як я і казав, коли example неправильно прописано, такого файла не існує, і от у нас вибивається помилка file not found error. Ще поширені, те, як я і починав говорити, намагаємося ділити на нуль, генерується виняток zero division error. От зараз ми зробимо для вас прикладик. От а дорівнює 2, і ми спробуємо а поділити на нулик. І в нас що станеться? От, zero division error, як ми і говорили. Крім того, є помилочка імпортувати неіснуючий модуль. До прикладу, ми зараз захочемо імпортувати неіснуючий модуль, який буде називатися my module. От. І це неіснуючий модуль, Python його не бачить, його в принципі не існує. Крім того, є ще багато досить винятків, про які хотілося б розказати. Атрибут error виникає при помилці присвоєння атрибута чи посилання. Floating point error виникає при збої операції з даними типу плаваючою крапкою. Import error виникає, якщо імпортований модуль не знайдено. Index error, ми його сьогодні вже зустрічали що в лістах, що в кортежах. От в нас доволі знайома ситуація. От зараз ми пробуємо. Оп, і в нас є index error того, що такої змінної не існує. Key error виникає, коли ключ не знайдено в словнику. Це тут треба звернутися зараз до діктів. Один момент. Якщо зараз знайдемо. А якщо не знайдемо, просто, ну... От в нас є... От бачите, в нас є дікт. Ми пробуємо зараз звернутися до ключа, який буде називатися. От для прикладу, отак от. Ключик. Пробуємо до нього зараз звернутися. От в нас key error. Keyboard interrupt. Помилка, яка виникає, коли користувач натискає клавішу переривання Ctrl-C або Delete. Крім того, Type Error, ну це знайома вам, виникає, коли функція або операція застосовується в неправильного типу, ми її сьогодні вже зустрічали. Value Error виникає, коли функція отримує аргумент правильного типу, але некоректне значення для цього типу. І вже той знайомий, про який ми з вами говорили, Zero Division Error, то, що ми останнім прикладом з вами навели. Зараз будемо з вами дещо ще. Дивимось. Один моментик. Sample. Print sample.
Але ми sample попробуємо створити інтеджером, хоча маємо на увазі, що там є, от, бачите, value error. Sample у нас не може бути інтеджером по причині того, що в ньому знаходяться букви. Він стрінговий елемент, його неможливо пересейсамити, тому у нас є value error. І з ним ми сьогодні вже зустрічалися ще до цього награного прикладу, скажімо так. Input, зараз поправимо, секунду, input, try and accept. І так, ми з вами пропустили ще дуже важливу річ, try and accept. Try and accept – це можливість, скажімо так, перевіряти та оминати можливі помилки, враховуючи розуміння та досвід регулярних, як то кажуть, регулярних маленьких та не дуже маленьких помилок. От в нас є приклади ексепшенів. Тобто ми зараз пробуємо а одиничку ділити на а, і от ми вже прописали exception ділення на 0, щоб не вибивало помилку, буде вибивати принтом текст, що так не можна робити. Крім того, value error, коли ми будемо вводити неправильний тип даних, як такий, крім... Else – це коли все окей, а finally – це, в принципі, коли завжди. Окей. Що ж, знайомимось. Пробуємо внести одиничку. Everything is fine. Done. Фантастично, по-моєму. Неправильні дані, от у нас виводить value error. Хоча, да, value error. Мав би бути integer. Чого воно не спрацювало? Зараз один момент. Type error. А чого нам вибиває value error, якщо у нас трошки дещо інші ексепшени? Це загадка. Дуже багато загадок у нас сьогодні на шляху. When base 10. Ай-яй-яй, точно, точно, точно. Ми пропустили момент того, що помилка була в тому, що ми зараз і integer, input integer-ом створювали, відповідно, дарма створили позицію того, що у нас може бути value error. Ну, точніше, як може бути? Інтеджер барахлива лише перша позиція того, що неможливо було ввести стрінгове значення по причині того, що... А от в нас invalid input. По причині того, що input завжди стрінгове приймає, але інтеджер пробував перетворювати стрінгову інформацію в інтеджер, що, як само собою, вам зрозуміло, не є можливим. Але останній пункт, як завжди, проводиться done. Того, що він спрацьовує завжди, це наш старий, добрий, любий finally. Everything is fine. Це того, що спрацював оператор else, того, що не було помилок, які нами були передбачені. А зараз в нас стрінгове значення. You can divide... А, неможливо ділити на, zero, на нулик. Ми дали нуль, але все рівно done, того, що finally спрацьовує завжди. На мою особисту думку, цей урок був доволі складним, проте не менш успішним, ніж складним. Я хотів би вам подякувати за увагу та побажати всього хорошого. До побачення.